Це мав бути день Че для Луцька. Ще на початку осені міськрада оголосила, що з 11 листопада в маршрутках та тролейбусах можна буде розплатитись лише електронним квитком. Втім, через непідготовленість за декілька днів до цього у муніципалітеті оголосили – перехід буде не настільки різким. Вирішено запровадити короткотерміновий пільговий період, коли у громадському транспорті можна буде розрахуватись готівкою чи за допомогою електронного квитка. Тож 11 листопада в міських тролейбусах і маршрутках ажіотажу немає. У 47 тролейбусах вже є валідатори і вони працюють. Відтепер все набагато простіше, не потрібно шукати кондуктора для того, щоб оплатити проїзд. Просто необхідно прикласти картку і гроші буде знято. Щоправда, електронний квиток використовують в основному пільговики, причому охоче. Ці кондуктори, вони вже надоїли ходять по тролейбусі, коли повний тролейбус. Приложився карточкою спокійно собі. А ось у маршрутках оплатити проїзд без готівки при всьому бажанні поки неможливо. Нині лише 7 маршруток оснащені такими приладами. Нам таку знайти не пощастило, тож сіли у 12-ку, де валідатора немає. Мають встановлювати. Доводиться платити, як і раніше, готівкою. Візьміть, будь ласка, 2 з 20. Пасажири про реформу думають по-різному. Більшість визнають, що зміни правильні. Єдине, що не подобається – непідготовленість до них. Ви самі тільки що бачили, вже на сьогоднішній день мало бути валідатори. А на даний момент ні, оскільки знав, що очікував таку ситуацію. З однієї сторони краще, з однієї сторони це бардак в Луцьку. Мені, звичайно, да, зручніше з дитиною зійшов і не передаєш гроші і не береш ті гроші, тому що ну це і бруди, і мікроби і так далі. І ніхто не кричить. А я люблю просто їхати і більше нічого. Скільки часу триватиме цей перехідний період, у міськраді прогнозувати не беруться. Кажуть лише, що він точно буде коротким. Також в управлінні транспорту вже працюють над тим, щоб пасажири, окрім електронного квитка, могли розплатитись банківською карткою або ж смартфоном.